Всем привет, вы на канале Рома ТВ. И мы сегодня будем открывать магический сундук. Вот, бесплатно. Получи подарок, пишем. И вот сегодня я набрал. И я вам расскажу про новое испытание бандитка. Оно завтра открыть. Вот, давай теперь сейчас золотых. Начинаем так. 204 золота. 11 подрывников. 11 мортирів, банда гоблінів 13, 3 мушкетери, і все. Так, ще один. Так, пека, лучниці, банда гоблінів, гоблін з тротиками. О, так, давайте цей, коротше. Ну, ви поняли, гроби. Так, шар, епічна карта, бойовий тиран і банда гоблінів. І давайте відкриємо штатник. Та-да-да-дам. Так, давайте. Так, 613 золота, гоблін. Гобліни, мегаміньон, бойовий тиран, колдун, хижина гобліна. Блін, не буде зараз епік. Палач. Ого. Скільки карт. Блін, я так надіюся. Що це таке? Уже куплено. А. Ну, давайте я вам буду... Так, нове іспитання. Це завтра воно буде. Якщо... виграєш 12 побід, то... виграєш один цього головний приз, бо 11 тисяч золота, 550 карт і бандитку. А призи гарантовані у цього ті, що 9 за победу 0, 700 і 10. Все. Оце вам ігра, вот, ігра вместе з бандиткою. Це буде завтра. І рекомендую вам клан Blacks, ну, короче, Black Star. Я тут старейшина, п'яте місце. Влад, а бачите, один легендарна арена. І додали легендарну арену. 300-500 кубків. І дивіться, ще іскатель, це медалі, як. Коротше, медалі. Якось там. Коротше, медалі. Іскатель номер. Іскатель 1, 4 тисячі. Іскатель 2, 4 тисячі. А давай я вам буду, давайте вам буду показувати, чекайте. Сундук за цей. Сезонна награда. Ось за це буде. Бойові награди, ну всяке таке, я поняв. Іскатель номер 2. 4300, іскатель 3, 4600, мастер 1, 4900, мастер 2, 5200, мастер 3, 5500, чемпіон 5700, чемпіон, о, більший чемпіон, як це називається, більший, ось так странно. 6100, абсолютний чемпіон 6400. За нього ви получаєте, во, такі можете сундуки отримати. Такий цей. Хух. Ну, все, всім удачі. Всім пока. Всем удачи и всем пока. Пока-пока.